Мінеральна вода і тара, в якій її зберігають. Фахівці радять звертати увагу на спеціальні маркування, розміщені на пластикових пляшках, адже вони свідчать про якість полімерного матеріалу та його придатність для зберігання харчових продуктів. Щоправда, такі позначки у виробників дещо відрізняються. В більшості випадків виробники маркують на дні, бутилки. Отут немає на дні бутилки, так? Але ви бачите, що тут промарковано, це є трикутник і написано, що це є PET-пляшка. Є водичка, яка має отакі цифру – 4. Кожному полімерному матеріалу присвоєна своя цифра. Якщо це стосується води питної, то я би радила брати пляшку, яка маркована одиничкою або трійкою. Ну, в жодному разі не четвіркою, не п'ятіркою, не сіміркою. Крім того, відзначають фахівці, більшу довіру викликають пляшки, в яких маркування розміщене безпосередньо на стінках, а не на етикетці. Щоправда, далеко не всі івано-франківці звертають увагу на позначки, а дехто й взагалі не купує мінералку, віддаючи перевагу воді з крану. Я вживаю, звичайно, нашу франківську воду, знаючи, що вона у нас екологічно найчистіша. З крану відстою, виморожую таким природнім способом. Я не купую воду. Не звертаємо. Не вважаємо це важливим, довіряємо українським виробникам. Та головне правило, яке стосується пластикових пляшок з-під мінеральної води, використовувати їх можна тільки один раз, наголошують фахівці. В іншому випадку рідина починає взаємодіяти з матеріалом, з якого виготовлена тара. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.